Наприкінці листопада у Сумах запрацювали ялинкові базари. У державному підприємстві «Сумське лісове господарство» кажуть, що новорічні дерева вдасться придбати аж до кінця грудня. Серед містян останнім часом стали популярними ялинки в горщиках, які весною можна висаджувати у відкритий ґрунт. За словами інженера охорони та захисту лісу Владислава Голуба, покупців на такі дерева достатньо. Ціни ж на ялинки у порівнянні з минулим роком зросли щонайменше на 10-20%. Можна придбати і ялинки як в горщику. Ціна буде коливатися до метра 250 гривень, метр півтора 300 гривень і півтора-два 350 гривень. Ну, це самі такі ходові ялинки, що в нас продаються. І сосни новорічні продаються по цінах до метра 100 гривень, метр півтора, 120 гривень, ну, теж самі ходові.